Українські винахідники розробили крилату ракету, яка зможе перевантажити російське ППО, щоб ракети з боєголовками з більшою імовірністю досягали цілі. Трембіта здатна подолати до 140 кілометрів на швидкості у 400 кілометрів за годину та нести в собі до 25 кілограмів вибухівки. Крім того, ракета може досягати висоти польоту від 30 до 2 тисяч метрів, що дозволяє використовувати її в різних бойових сценаріях. Головна особливість ракети – дешевизна. Орієнтовна вартість будівництва становить близько 3 тисяч доларів, що робить її конкурентоспроможною альтернативою сучасним аналогам. Вклавши ще близько 7 тисяч доларів, ракету можна оснастити сучасними навігаційними системами, що більше підвищить її ефективність. Несе бойову частину, там вже буде використовуватися, звичайно, дорога електроніка, яка дозволяє наводитися і попадати точно. А хибна ціль буде дуже дешева. Відсутність рухомих частин у руховій установці спрощує процес виробництва і обслуговування, що сприяє її економності. Компактні розміри ракети дають змогу її легко транспортувати, поміщаючи в багажниках автомобіля. Запускати ракету можна за допомогою пневматичної катапульти або твердоплавного прискорювача, що забезпечує гнучкість під час її розгортання до Сил оборони України. Телефон, ось на карті ти вибираєш точку, нажимаєш, і міномет автоматично прицілився з урахуванням усіх поправок. За цей самий час можна розвернути батарею, навести на ціль, зробити 10-15 пострілів, скласти і покинути вогневу позицію. Залповий запуск 20 і більше ракет дозволить долати ППО ворога та вражати цілі на достатній глибині, стверджують розробники. При цьому лише кілька з них будуть оснащені бойовими зарядами та електронікою. Решта виступає лише як приманка.